Якщо сісти у машину часу та повернутися на декілька століть назад, святкування Нового року впізнати буде важко. Замість ялинкових прикрас – фрукти, страви не різноманітні, а стримані, а замість бенгальських вогників – багаття. Раніше Новий рік сприймали по-іншому. Який шлях пройшло найулюбленіше свято мільйонів, аби стати тим, до якого ми звикли у новорічному сюжеті Дар'ї Пшеничної? Келих шампанського, салат олів'є, мандарини, бій курантів та промова президента. Цим набором слів можна описати найочікуваніше для багатьох українців свято – Новий рік. Проте не завжди воно було таким, яким ми звикли його сприймати. Традиція урочисто проводжати старий рік та зустрічати новий формувалася століттями. Більше того, для наших предків Новий рік починався не взимку, а з весняного рівнодення. В березні, значить, природа оновлюється, і це свято воно мало такий символічний характер. Потім, коли князь Володимир хрестив Русь, то чомусь святкування перенесли на вересень. Потім дуже така революція сталася завдяки указу тоді російського імператора Петра І в 1699 році. Він постановив на територіях тодішньої Російської імперії святкувати Новий рік не від створення світу літочислення, а від Різдва Христового. Саме Петро І впровадив такі звичні донині прикрашання ялинки, святкові привітання та феєрверки. Згідно з царським указом, всі, в кого є невеликі гармати або рушниці, опівночі мали стріляти в небо у своєму дворі. На великих же вулицях вночі запалювали багаття. Ось що раніше використовували замість бенгальських вогників. У той час люди вірили, що прикрашаючи ялинку, вони роблять злі сили добрішими. Однак і святковий одяг новорічної красуні значно відрізнявся від сучасного. Це були їстівні якісь речі. Це могли бути бублички, баранки, якісь смаколики. Пізніше, коли з'являються цукерки, обов'язково цукерки, оскільки це найбільше приваблювало дітей. Але ось є ще одна така деталь. Завжди прикрашали фруктами. І от якщо брати Європу, то найбільше розповсюджений фрукт такий – це яблука. І от якраз яблуками особливо часто завжди, скажімо так, прикрашали ялинки, тому що вони довго зберігаються, і до новорічних свят зазвичай їх залишається в господарстві досить багато. Минуле століття, аби Новий рік набув більш-менш звичних нам образів. Однак його святкування і близько не стоїть із сучасним. Підтвердження цьому є розповіді Ніни Іванівни. Пані Ніна за своє життя зустріла вже 88 нових років. І на власному досвіді знає, як змінювались традиції святкування. Особо от так от к Новому году в 12 часам такого не было тогда, потому что тяжелое было время, уже, как говорится, не до праздника. Но что-то все равно, что-то чуть лучше, чем обычный день, что-то все-таки, и, может быть, и суп или щи с мясом было, а не постные. Вот. Ну и что-то, или ватрушка с творогом, или блины. Ялинку собі дозволити могли не всі, ділиться пані Ніна. Це зараз, перед Новим роком, її можна придбати ледь не на кожному кроці. А раніше в пошуках зеленої красуні обходили мало не весь ліс. І коли все ж таки головний атрибут свята був у руках, залишалось знайти йому місце в будинку та виготовити прикраси. Ми, значить, наліпили із різноцвітних полосок бумаги цепи. От, цепи. Я домик нарисовала, повесила. Дівчата повирізали, хто коровку, хто собачку, хто птичку. Це повесили. Хто-то принес білий ліст бумаги. Рішили сніжинки вирізати. Звісно, не такі ізящні, як зараз вирізають. Чим ближче до сучасності, тим більше зростало значення свята. З ним і традиції його святкування. А з появою радіо та телебачення дух Нового року та атмосфера свята наповнювала кожну оселю. Тоді стало прийнятим вдягати на свято обновки, чекати бійкурантів та готувати на стіл делікатеси. Саме на новорічне свято хазяйка, значить, збирала все, що символізувало ізобілію. І от з'являються оці салати – шуба,
олів'є. Ну і я так розумію, що це пов'язано взагалі з радянським дефіцитом. От в 70-ті роки, 80-ті було поняття «достать». Люди бажали чогось такого іншого, делікатесного. І от з'являються ці мандарини, які зараз асоціюються чомусь з Новим роком. Роки йдуть, традиції змінюються, а з ними і ми. Однак те, що залишається сталим – віра, що Новий рік точно стане щасливим. Тож, неважливо, чим прикрашається ялинка, які страви виставляються на стіл та як проходить святкування. Головне – правильно загадати бажання. А сьогодні воно у нас одне – мир Україні та спокій у душі. Дар'я Пшениш, Олег Радіонов, Юрій Смирнов, Open News, телеканал «Відкритий».